Україні 9. Пропонуємо вам добірку головних новин на цю пору. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Сьогодні в Гамбурзі відбудеться слухання за позовом України проти Росії у справі про незаконне затримання 24 моряків. Про це повідомила заступниця голови вітчизняного МЗС Олена Зеркаль. Вона очолює українську делегацію в Міжнародному трибуналі з морського права. Як відомо, 25 листопада в Чорному морі російські катери таранили і обстріляли три українські кораблі. Усіх членів екіпажі захопили і незаконно заарештували. Захоплені моряки оголосили себе військовополоненими і відмовились давати свідчення. Один військовий поранений минулої доби на Сході. Ворог 14 разів обстріляв позицію об'єднаних сил. Атакували окупанти з БМП біля Новозванівки, з потужних мінометів та гранатометів поблизу Опитного і Авдіївки. Українські бійці контролюють дії противника, звітують у штабі ООС. За даними розвідки, одного бойовика поранено. Російські окупанти передали українській стороні тіло морського піхотинця Дениса Козьми. Про це повідомляють у прес-центрі ООС. Військовослужбовець 35-ї окремої бригади морської піхоти зник під час бою неподалік села Миколаївка на Донеччині. Тоді бойовики намагалися непомітно пройти біля українських позицій. Військові відкрили вогонь, щоб змусити їх відступити. А проросійські найманці відповіли із кулеметів та стрілецької зброї. Саме під час цього бою Денис Козьма зник безвісти. У Костянтинівці, що на Донеччині, місцевий житель відкрив вогонь по приватному будинку. З вогнепальної зброї чоловік випустив 14 куль, а потім втік автівкою. Постріли пошкодили вікна, стіни та паркан садиби. Минулося без жертв. Стрільця затримали протягом кількох годин. Щоправда, підозрюваний відмовився пояснювати мотиви свого вчинка. В поліції відкрили провадження за статтею «Хуліганство». На Донеччині поліцейські перекрили канал постачання пороху, що незаконно надходив з-за кордону. Збут вибухової речовини налагодив житель Лимана. Через інтернет він продавав суміш, яку підпільні зброярі використовували для виготовлення набоїв. 1 кілограм збував за 1000 гривень. Вдома у підозрюваного знайшли 45 кілограмів вибухівки та капсули для патронів. Пам'ятні заходи з нагоди Дня Перемоги напередодні відбулися практично в кожному місті і селищі, адже в Україні немає жодного населеного пункту, який би не зачепила Друга світова. Як згадували полеглих героїв та вшановували живих? Дивіться в нашому наступному сюжеті. В Одесі урочистості розпочалися на Алеї Слави. Статус героя місто отримало завдяки героїчній обороні. Покласти квіти до пам'ятника невідомому матросу прийшли тисячі людей. Ще одне знакове місце – меморіал героїчної оборони 411-ї батареї. Присутні поклали квіти до пам'ятників та згадували героїв війни. У Дніпрі до Дня Перемоги у Другій світовій влаштували концерт на фестивальному причалі. Присутні в очікуванні кульмінації виконання вальсу «Життя». Попри хмарну погоду та дощ, цьогоріч вальс танцювали близько 200 пар. У Чернівцях урочистості розпочалися на Соборній площі. Містяни несли квіти до пам'ятника воїну-визволителю. Згадували й тих, кого вже немає. Їх вшанували хвилиною мовчання. З кожним роком ветеранів залишається все менше, тож пам'ять про їхній подвиг має жити в наступних поколіннях, кажуть жителі міста. Все-таки для нас велика вітчизняна війна – це святе. Ми перемогли цей нацизм, німецький фашизм, ми звільнили всю Європу. То я думаю, це цей день важливий. У Львові святкування не минулося без провокацій. Вранці на Марсовому полі поруч із представниками ветеранських організацій зібралося кілька молодиків. Один із них кидав яйця у пам'ятний знак із радянською символікою. Він був поліцейським затриманий, запрошений у відділок поліції, де складено адмінматеріали. І, відповідно, вже далі буде прийнято рішення щодо притягнення його до адміністративної відповідальності. Тим часом на пагорбі Слави ветерани до пам'ятника невідомому солдату вкладають квіти. За порядком у місті у посиленому режимі стежили 600 правоохоронців. В Запоріжжі святкування обійшлося без ексцесів. З червоними кульками та прапорами кілька тисяч містян святковою ходою пройшли від площі Маяковського до Алеї Слави. Тут поклали квіти та вшанували пам'ять загиблих. Мій дід погиб в 41-му році, обороняє город Харків. Тому я вважав необхідним і свою обов'язку прийти поклонитися перед могилою, перед пам'яттю тих, хто раніше погиб. Ось такою екстремальною регатою відзначили День Перемоги черкаські яхтсмени. Майже 30 вітрильників вийшли на старт, аби випробувати свої сили. Подібні змагання для черкаських вітрильників традиційні вже протягом 35 років. Це як традиція. Довгі роки
Та хоч такими діями показати, що ми пам'ятаємо про людей, які поклали своє життя ради того, щоб ми з вами жили в Україні. І традиційно в кожному місті на святкуванні розгорнули польову кухню. Пригощали всіх охочих. Артем Антоненко, Леонід Аборін, телеканал «Інтер». А на Харківщині 25 тисяч людей відвідали висоту маршала Конєва. Саме там у 43-му віддали наказ про визволення Харкова. До стели загиблим воїнам на висоту маршала Конєва, попри дощ, люди несуть квіти. Тому що день пам'яті, день освобождення. Спасибо нашим солдатам. У мене діди воювали. Ви знаєте, мене батько захищав, прийшов у Другу світову війну. Він дійшов до самої Німеччини. Він сам був кулеметником. Так що подробиці йому дуже важко було розповідати. На висоті, звідки починалося визволення Харкова, зустрілися й ці двоє ветеранів. Жартома вирішують, хто молодший. Обом вже за 90. Ігор Малицький пройшов 4 концтабори і добре пам'ятає день перемоги 45-го. 45-й я зустрів у полосатій формі. Сів на танк на наш у полосатій формі. За таким от автоматом поїхав добивати далі. Но оце 9 травня, яку ніколи не забуду. Тоді весь світ радувався, бо цвіли яблуні, цвіли груші, цвіли цвіта, і тепло було таке, сонечко світило. Бійці ООС також тут, з квітами. Почтіть пам'ять погибших дідів. По їхньому прикладу ми ще з родину захищаємо. Ми прийшли почтити їх пам'ять, щоб наші нащадки потім почтили наш, якщо це буде потрібно. Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання та військовим салютом. На частуванні свої бойові 100 грамів та польову кашу разом з ветеранами беруть і діти війни. Володимир Сириця пам'ятає, як під час бомбардування загинула його мати і як важко було після війни. Ми своїми мозолями, своїм трудом встановили, построїли і вам дали тепло і уют квартири. Загалом на висоту маршала Конєва віддати шану героям Другої світової прийшли більше 25 тисяч харків'ян. Світлана Шикера, телеканал «Інтер», Харківська область. Загалом День перемоги в Україні минув спокійно, без серйозних порушень громадського порядку. За даними поліції, близько 700 тисяч людей взяли участь в урочистостях. Наймасовішими вони були в Києві, Одесі, Дніпрі та Запоріжжя. До охорони правопорядку залучили майже 22 тисячі силовиків. Станом на зараз маємо 33 зареєстровані події, пов'язані з використанням забороненої символіки. Відомості за 5 фактами вже внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 436 зі значком 1 Кримінального кодексу України. Це виготовлення, поширення комуністичної нацистської символіки або пропаганда тоталітарних режимів. Нагадаю, санкція статті передбачає до 5 років позбавлення волі. Близько 10 тисяч пачок цигарок намагався вивезти українець до Румунії. Товар чоловік заховав на Дніпри чи по вантажівки з пиломатеріалами. Знахідку виявили прикордонники Мукачівського загону на пункті пропуску Дякова. Порушника затримали. На Прикарпатті студенти разом із викладачами створили мобільний додаток, який оживляє шкільні підручники. Телефонна програма перетворює звичайні малюнки з книжок на тривимірні зображення. Розробники запевняють, це не тільки полегшить учням навчання, але й зробить його значно цікавішим. У природничо-математичному ліцеї Івана Франківська користуватися мобільними телефонами під час занять суворо заборонено. Але тільки не на уроках хімії. Віднедавна смартфони тут на рівні з книжками та зошитами. Тема нашого уроку – вуглеводи, класифікація вуглеводів, глюкоза та її склад. Прошу вас відкрити атласи і відкрити, будь ласка, на ваших мобільних телефонах завантажені програми. Свої гаджети учні наводять на підручники складна хімічна формула сполуки ніби оживає. Нам показує, які є різні алкени. Їх взагалі є аж 10 штук. І от нас показує зараз, як назва на англійській, на українській, і також їхня формула. Мобільний додаток працює без інтернету, що дуже важливо, адже чимало шкіл, особливо в гірській місцевості, не мають доступу до мережі. Розробили програму спільно студенти та викладачі одного з місцевих університетів. Гроші, а це 50 тисяч гривень, виграли на конкурсі міських стартапів.
Програма працює у трьох режимах. Перший режим – це є відтворення самої органічної молекули у 3D-форматі, що допомагає просторово побачити цю молекулу і, відповідно, учню зрозуміти її будову. Тобто вчителю вже не треба розказувати про віртуальні валентні кути, а просто можна наочно побачити, як ця молекула в просторі буде виглядати. Завдяки інформаційній візуалізації навчатися тепер стало простіше та цікавіше, кажуть ліцеїсти. Хімія взагалі належить до наук, які важкі для сприйняття. Тому будь-яка візуалізація, вона приймається. Бачу результати і в дітей, що набагато легше, коли 2D-зображення перетвориться у 3D. Воно дозволяє краще і доступніше пояснювати матеріали мені як вчителю. Набагато легше. Ми собі тепер приблизно уявляємо, як виглядають алкени, алкіни, ці всі різні формули. І це справді дуже цікаво. Мобільний додаток із 3D-ефектом – не єдина спільна робота франківських науковців. У їхньому доробку є ще одна програма – віртуальна альтернатива практикумам. Ми відзняли відео всіх лабораторних робіт. Це відео, відповідно, так само прив'язали до маркерів. І учні можуть як вдома, так і на уроках переглядати відео, готуватися. Автори мобільних додатків сподіваються, що їхній досвід невдовзі підхоплять і колеги. Тож скоро аналогічні програми з'являться і для інших предметів. Магда Кривя, Жанна Дочак, Зиновій Автанас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. США тестували міжконтинентальну балістичну ракету. Її запуск відбувся з бази ВПС в Каліфорнії. За словами військових, це випробування має показати готовність американської армії до захисту інтересів держави в межах політики ядерного стримування. У Парижі страйкували бюджетники. На мітинг проти президентських реформ у держсекторі вийшли найвпливовіші профспілки країни. Поліцейські вимагали покращення умов роботи. Працівники лікарень засудили закриття місцевих служб охорони здоров'я. А вчителі обурювалися ініціативою об'єднати кілька шкіл під єдиним управлінням. Законопроект, що передбачає переформатування органів державної служби, мають обговорити в парламенті наступного тижня. Якщо документ ухвалять, за 3 роки звільнять 120 тисяч держпрацівників. Проект реформи має бути відкликаний. Повинно відбутися нове обговорення проекту розвитку громадських послуг. Адже це очевидно, що її треба покращити. Відкривати нові лікарні, школи, створювати нові робочі місця. Ось що має бути зроблено. Новий дах собору Нотр-Дам зможе живити енергією цілий квартал Парижа. Такий сміливий проект реконструкції згорілого храму пропонує одне із архітектурних бюро. У покрівлю, за задумом авторів, мають вмонтувати скляні сонячні панелі у формі діамантів. Вони забезпечать електрикою саму пам'ятку та прилеглі будинки. А ще новий дах передбачає місце, де можна вирощувати фрукти і овочі. Однак критики футуристичної інновації зауважують, скляні частини скелі пропускатимуть більше світла всередину собору, що знівелює красу історичних вітражів. Нагадаю, пожежа у Паризькому Нотр-Дамі спалахнула 15 квітня. Вогонь повністю знищив шпиль та більшу частину покрівлі. Австралійці знайшли на банкнотах у $50 друкарську помилку. В англійському слові «responsibility», тобто відповідальність, пропущена літера. Такі купюри надрукували торік у листопаді за новою технологією для запобігання підробкам. Наклад – 46 мільйонів. У Резервному банку Австралії пообіцяли виправити неточність уже на нових банкнотах, а гроші з помилкою залишать в обігу. Світ обговорює ім'я наймолодшого члена британської королівської родини. Принц Гаррі та Меган Маркл обрали геть нетрадиційний підхід. Чому їхнє рішення збурило соцмережі, знає Світлана Чернецька. Зовсім несподіваний вибір. Принц Гаррі та Меган Маркл вирішили назвати первістка Арчі Гаррісон. Арчі – це скорочення від імені Арчібальд. Щоправда, тепер його частіше використовують як повне ім'я. Саме так і сталося у випадку сина герцогів Сасекських. Арчі має давнє шотландське походження, у перекладі означає «справжній» та «сміливий». Але королівській родині це ім'я геть непритаманне. А ще воно дуже популярне серед власників собак. Я з приємністю повідомляю, що Меган та Гаррі удостоїли нас честі, назвавши їхню дитину на честь нашої собаки Арчі. Нашу собаку буквально звати Арчі Гаррісон. Невже це недостатня причина для виділення кількох хвилин на телебаченні у матеріалі про королівську дитину? Молодці Гаррі та Меган, що назвали свого первістка на честь нашого пса.
На відміну від своїх королівських родичів, Арчі має лише два імені. Друге ім'я – Гаррісон, англійського походження, і традиційно вживалося як прізвище. Але все частіше так називають дітей, особливо у Сполучених Штатах, звідки родом новоспечена матуся Меган Маркл. Буквально це ім'я означає «син Гаррі», тож воно ідеально пасує первістку принца. Молоді батьки вирішили відмовитися від будь-яких титулів для свого сина. Як правнук королеви, Арчі міг стати графом або лордом. Але Гаррі та Меган вирішили інакше. До нього звертатимуться пан Арчі Маунтбаттен-Віндзор. Це прізвище носять усі члени королівської родини, яким не дістався титул. Вибір імені та відмови від регалії означає одне, що батьки новонародженого хочуть виховувати його як звичайну дитину, а не королівську особу. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, Британське бюро телеканалу «Інтер». Годувати чи стерилізувати – така дилема щодо розв'язання проблеми безпритульних котів розділила громадськість і владу Єрусалима. Адже в цьому місці щільність котячого населення чи не найвища у світі. Які аргументи сторін, знає Ольга Жадецька. 2000 кішок на квадратний кілометр – така щільність хвостатих мешканців Єрусалима за підрахунками екологів. Це велика проблема для міської екосистеми, адже здичавілі хижаки винищують птахів, гризунів та ящірок. А ще можуть розносити інфекційні хвороби. При цьому на корм для котів у міському бюджеті цьогоріч передбачили близько 30 тисяч доларів. Жаліють та підгодовують пухнастих сусідів і деякі містяни. Я дуже співчуваю вуличним котам. Це цілком безпорадні істоти. Вони хворіють, якщо їх не лікувати. Приміром, якщо я не налью їм води, вони просто помруть від запалення нирок. Паралельно з підгодовуванням у місті діє програма стерилізації. Щодня у муніципальній клініці оперують щонайменше 15 котів. Їх на вулицях Єрусалима відловлює співробітник лікарні або ж приносять люди. Щоправда, ветеринари констатують – це лише крапля в морі. Щоби зупинити котячу експансію, за день треба стерилізувати з півтисячі тварин, а грошей на це немає. Саме тому ми йдемо на компроміс. Стерилізуємо котів переважно там, де ці тварини справді велика проблема. Поряд з лікарнями, дитсадками, школами або там, де вони дошкуляють мешканцям. За дослідженнями науковців, щоб істотно знизити популяцію чотирилапих безхатченків, потрібно стерилізувати майже 100% особин. Але за рахунок нових прибульців тварини все одно житимуть і розмножуватимуться, доки буде що їсти. А в сміттєвих баках густонаселеного священного міста харчів не бракує. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». В Індії з 15-метрової ями врятували корову. Вона провалилася у вузьку глибоку криницю під час випасання. Пастух викликав рятувальників, ті оплутали тварину мотузками і екскаватором витягли на поверхню. Операція тривала 4 години. Попри небезпечну пригоду, корова не постраждала і після звільнення радо побігла до череди. А рятувальники з Флориди прийшли на допомогу рисі. Дика кішка видерлася на дерев'яну електроопору і боялася спуститися. Щоби зарадити тварині, до стовпа підігнали підйомник. З його кошика працівник екологічної служби дотягнувся до хижака палицею. Після кількох хвилин вагань рись наважилася злізти на землю. Сподіваюся, останні новини у випуску надихнули вас на добрі справи. Я бажаю вам легкої п'ятниці, сонячних вихідних і надзвичайно гарного настрою. Наш наступний випуск новин дивіться рівно о півдні.